Євхаристія – це таїнство, під час якого Ісус Христос дає тобі себе як поживу. Під час своєї останньої вечері з учнями Ісус узяв хліб і сказав: «Це моє тіло». Потім узяв вино і промовив: «Це моя кров». Коли під час служби священик промовляє ці слова Ісуса, щоразу відбувається справжнє чудо. Хліб стає тілом Ісуса, а вино – його кров'ю. У причастя до тебе приходить сам Ісус Христос. Тепер у твоєму маленькому серці живе великий Бог. Єдність з Ісусом чинить так, що усі, хто його приймає, утворюють спільноту з Богом і один з одним –